СБУ влаштувало росіянам залізничну Чорнобаївку. У Бурятії знову вибухнув потяг з паливом. Російські телеграм-канали пишуть, що цієї ночі сталася ще одна диверсія на залізниці, а саме на об'їзному шляху, яким пішов вантажний поїзд після вибуху у Північно-Муйському тунелі. Так, повністю все оборвані провода. На землі лежать. 145-я опора. Так, это у нас ДПР. ЦБ тут целый ВОЛС. ДПР, ВОЛС. Так. Таким чином, росіяни двічі потрапили в пастку СБУ на Байкало-Амурській залізничній магістралі. Вибухнув ще один потяг з паливом. Як зазначають джерела в розвідці, цей підрив став другим етапом спецоперації СБУ із виведення ладу цієї важливої залізничної магістралі на кордоні з Китаєм. Її росіяни використовують у тому числі для військової логістики. Перший вантажний потяг вибухнув безпосередньо у Північно-Муйському тунелі. Для продовження руху росіяни почали використовувати об'їзний шлях, що проходить через Чортів міст. Саме на це і розраховувала СБУ. Під час проїзду потяга по цьому високому 35-метровому мосту спрацювали закладені в нього вибухові пристрої. Від вибуху загорілось 6 цистерн. В одній з них ніби було моторне мастило, в іншій – спирт. Щоб гасити пожежу, приїхав навіть пожежний потяг. Зрештою, в правоохоронних органах України кажуть, російським спецслужбам варто звикати, що наші люди всюди, навіть в далекій Бурятії. Друзі, такі приємні новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і ставте свої лайки під нашими відео.